наголосили на важливості вакцинації та дотриманні карантинних вимог. Маріуполь готується до нової хвилі захворюваності на коронавірус. Її очікують вже у березні. Нині ж медики спостерігають зменшення кількості хворих. За минулу добу виявили 70 інфікованих, 51 особа одужала. В стаціонарах нині 150 пацієнтів, проте зменшилися й темпи імунізації. А от порушень обмежень навпаки побільшало, зазначили у міськраді. Темпи щеплення по місту Маріуполю впали після зняття карантинних обмежень і залишаються на досить низькому рівні. За минулу добу вакциновано 1200 мешканців міста при планових показниках не менш ніж 3 тисячі маріупольців щодоби. Знищення захворюваності – це не означає закінчення пандемії. І вчені прогнозують наступні хвилі захворюваності на COVID-19 та нові штампи. Ми вже спостерігаємо збільшення захворюваності в деяких європейських країнах і навіть в деяких областях нашої України.